Уявіть собі світ, де гігантський танкер, більший за місто, мирно плаває океаном. Або крихітну колібрі, яка здатна зависати в повітрі і розвивати неймовірну швидкість. Ці та багато інших дивовижних фактів чекають на вас у нашому сьогоднішньому відео. Ми зануримося в історії шести унікальних об'єктів, кожен з яких приховує свої таємниці. Готові до подорожі в світ несподіваного? Алмаз Кулінан – це справжній гігант у світі дорогоцінних каменів. Знайдений у 1905 році в Південній Африці, він вважається найбільшим алмазом, який коли-небудь був знайдений. Його вага становила вражаючі 3106,85 карата. Це приблизно як 621 грам або розмір великого кулака. Цей гігантський алмаз був названий на честь Томаса Кулінана, власника шахти, де його знайшли. Через свої величезні розміри та досконалу чистоту Кулінан став справжньою сенсацією у світі ювелірних виробів. Оскільки алмаз був настільки великим, його вирішили розрізати на кілька частин, щоб створити з них кілька вишуканих ювелірних виробів. Найбільша частина Кулінана має назву «Зірка Африки». Вона важить 530 карат і є частиною британських королівських коштовностей. Більшість частин алмазу Кулінан зберігаються в британських королівських коштовностях і виставляються на огляд у Таорі. Плита Холтермана – це один з найбільших самородків золота, коли-небудь знайдених на Землі. Цей природний скарб вражає не тільки своїми розмірами, але й історією свого відкриття та впливом на золотодобувну галузь Австралії. Самородок був знайдений у 1872 році в районі Бейліна в Новому Південному Уельсі, Австралія. Його виявив шахтар Джордж Холтерман, який працював на золотій шахті. Розміри знахідки були настільки вражаючими, що спочатку шахтарі навіть подумали, що це якась велика скеля. Плита Холтермана мала вагу близько 286 кілограмів, але важливо зазначити, що значна частина цієї маси припадала не на чисте золото, а на кварц. Вага з чистого золота становила 83 кілограми. Ця знахідка викликала справжню «золоту лихоманку» в Австралії. На сьогоднішній день плита Холтермана зберігається в Австралійському музеї в Сіднеї. Думаю, кожен з вас чув про бамбук. А чи знаєте ви, що бамбук – це не дерево, а трава? Бамбук належить до родини злакових, тобто він є родичем пшениці, кукурудзи та рису. Швидкість росту бамбука вражає. Деякі види можуть виростати на 90 сантиметрів за добу. Чи можете ви собі це уявити? Така швидкість росту робить його одним з найшвидших рослин на Землі. Висота бамбука може досягати до 35 метрів. Бамбук цвіте лише один раз у житті. Він може розквітнути тільки після 65 років. Видовище надзвичайно красиве, але після цвітіння більша частина рослин гине. Поширена легенда розповідає про жорстоке покарання, яке нібито застосовували в деяких древніх культурах. Засуджених прив'язували до стебел бамбука, а потім чекали, поки швидко зростаюча рослина проросте крізь тіло. Цей жахливий спосіб смерті мав на меті завдати максимальних страждань. Годинник Мекки, розташований на вежі Абра-Джаль-Бейт, є одним з найбільших і найвідоміших годинників у світі. Цей грандіозний інженерний витвір став символом сучасної Саудівської Аравії. Годинник Мекки офіційно визнаний найбільшим у світі. Його циферблат має діаметр 43 метри і видно з величезної відстані. Годинник розташований на вежі Абра-Джаль-Бейт на висоті понад 400 метрів над рівнем моря. Це робить його одним з найвищих годинників у світі. Хвилинна стрілка годинника має довжину 22 метри, а годинникова – 17 метрів. Уявіть собі розміри цих стрілок. Годинник обладнаний потужними світлодіодними лампами, завдяки яким його видно навіть вночі. Для такого гігантського годинника використовується надточний кварцовий механізм, який забезпечує точний хід. Циферблат годинника виконаний з поєднання 90 мільйонів частин кольорової кришталевої мозаїки. Колібрі – чарівні маленькі пташки з довгим дзьобом і швидкими крилами. Назва пташки колібрі походить від індіанського племені Кариби. Їхньою мовою колібрі означало «блискуча поверхня» або «сяюча поверхня». Колібрі – єдині птахи, які можуть літати задом наперед.
Вони також можуть зависати в повітрі, обертатись на одному місці, літати боком і навіть догори ногами. Найменші види колібрі, такі як карликова бджілка, мають розмір 6 см. Найменша пташка у світі б'є крилами приблизно 70 разів на секунду. Вона за день може облетіти до 2000 квіток, а переміщується зі швидкістю 100 км за годину. Її вага становить від 3 до 7 грам. Пташка колібрі їсть тільки в польоті. Оскільки в колібрі пришвидшений обмін речовин в організмі, їдять вони кожні 15-20 хвилин. Пташка колібрі дихає майже в 20 разів швидше за людину. Частота дихання під час активного польоту може перевищувати 500 разів. Нок Невіс – це легендарний супертанкер, який довгий час вважався найбільшим кораблем у світі. Його розміри та технічні характеристики були справді вражаючими. Його довжина сягала 458 метрів і 45 сантиметрів. Для порівняння, довжина футбольного поля – близько 105 метрів. Таких розмірів не мав жоден інший корабель. Ширина – 68 метрів та 86 сантиметрів. Вантажопідйомність складала 564 763 тонни. Максимальна швидкість становила близько 24 км на годину. Він був побудований в Японії в 1976 році. Щоб повністю зупинитися, цьому гіганту потрібно було близько 10 кілометрів. Це довжина деяких невеликих міст. Діаметр розвороту був більший за 3,7 кілометра. Незважаючи на свої розміри, екіпаж танкера складався всього з 40 осіб.